Сьогодні Покровська громада отримала гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Сила людини» та благодійного фонду «Team4UA» у вигляді 2640 продуктових наборів. Туди входить макарони, макаронні вироби, рис, консерви м'ясні та олія. І кому вони будуть далі передані? Це пільгова категорія населення міста Покровськ. Вже сьогодні розвозиться по мікрорайону Лазурний, центральній частині міста та приватному сектору міста Покровська.